Артилерією російські окупанти вдарили по Бахмуту. Зруйновано багатоквартирний будинок та магазин, повідомляють поліцейські. Росіяни вели вогонь по селу Іванівське Бахмутської громади. Одна людина травмована. Заклад культури, крамницю та 5 приватних будинків зруйновано обстрілами армії РФ у Острівському Курахівської громади. Пострадавших немає. Ведуться відновлювальні роботи по покрівлі для вікна. Крамниця, вікна вибиті, 5 будинків, покрівля, вікна, огорожа, ворота. Пострадав палац культури. Артобстріл. Під обстрілами російських окупантів минулої доби також перебували Карлівка, Великоновосілка та Авдіївка. На ранок 7.10 обстріл з СЗВ «Град» по старій частині міста, по окраїнам. 11.10 обстріл старої частини міста, 12.55 по центральній частині міста «Гради». Також був обстріл біля 14.30 по дорозі Коксахіма до міста. За добу немає ні поранених, ні загиблих цивільних. Зруйновані будинки та вирви від снарядів на дорогах. Селище Торське Лиманської громади неподалік лінії фронту. Жителям селища поліцейський екіпаж у «Білий Янгол» привозять продукти, теплі речі, ліки. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.